Полетіло, полетіло, скоро орку прилетить. Це одноразова штука, але зато вона робить дуже боляче і неприємно. Ці дрони здатні розвивати швидкість до 200 кілометрів за годину. Їх сконструювали наші фахівці і збирають на території України. Вони на 80% збирають дрони з деталей, які виробляються в Україні. Ці дрони, пройшовши випробування, довели свою повну боєздатність. Армію саме таких дронів планують закупити для війська організатори проекту «Чашка кави для ЗСУ». Він стартував рік тому, як збір на автомобілі для фронту за донати, що дорівнювали вартості кави. Ми змогли відправити на фронт 22 автомобілі, частина з них до сьогодні виконує бойові завдання. Частина, на жаль, це війна, були втрати, але що тішить, всі автомобілі врятували життя. І ось стартував наступний етап акції «Дрони заради свободи». Гостям кафе пропонують, замовляючи каву для себе, за допомогою QR-коду на флаєрі оплатити ще одну чашку віртуального напою для ЗСУ. В свою чергу заклади, що беруть участь у акції, додатково перераховують вартість певної кількості філіжанок від себе. Баріста Андрій готує першу чашку кави за день. Гроші за неї підуть на дрони. Каже, гості на акцію реагують дуже добре. Вони бачать цю акцію, п'ють каву та донатять на ЗСУ. Цей ресторан працює в самому центрі Одеси. Торік працівники завзято збирали кошти на авто для армії. Минув рік і нам запропонували повернутися до проекту збору коштів на дрони. Ми з радістю погодились. Замовлена перша чашка кави. Гроші за неї йдуть не ресторану, а на купівлю дронів. Деякі кав'ярні щодня перераховують кошти за першу, п'яту та 15-ту чашки. Кількість філіжанок кожен заклад визначає сам. Сума ніби не серйозна, але ставка не на великі пожертви, а на маленькі щоденні донати від великої кількості людей. Там є інші збори. Люди бачать, що потрібно багато грошей здати. І якось соромляться, що вони дадуть мало. А тут просто випив кави зранку, отримав заряд бадьорості і ще допоміг хлопцям на фронті. На Одещині до проєкту вже долучилося близько 300 кав'ярень. Збір триває у понад 20 містах України. Бучі, Вінниці, Ірпені, Києві, Львові, Ужгороді, Чернівцях. Волонтери сподіваються, за кілька місяців досягнуть мети – щодня збирати на один дрон, вартість якого складає близько 18 тисяч гривень. Коли людям кажуть, ви сплачуєте не кав'ярні, а на ЗСУ, люди зазвичай сплачують за подвійним чи потрійним тарифом. Щоб взяти участь у акції, навіть до кав'ярні йти не потрібно. Достатньо знайти сторінки «Дрони заради свободи» у соціальних мережах і перевести кошти. Організатори обіцяють, коли дрони передаватимуть у підрозділи, кожен благодійник отримає відеозвіт. А ще пропонують замовити іменний безпілотник від кав'ярні, магазину, родини або особисто від себе. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».